Вітаю! Ви дивитеся передачу «Читати – це модно». Сьогодні ви знову завітали до Сумської обласної бібліотеки для дітей. На вас чекають зустріч з літературними смаколиками. Я хочу вам розповісти про дуже цікаву, гарненьку книжечку, яка називається «Мене забули на місяці». Уявляєте? Пригоди інженера-астронавта, якого відправили на місяць для того, щоб він полагодив космічну техніку. Але сталося дуже неприємна історія. Корабель полетів на Землю, а астронавт залишився на місяці. Ця книжечка подарує вам цікаві пригоди, які сталися з астронавтом на місяці, як він жив саменький, як він довго-довго чекав на наступний корабель. І чим закінчилися його пригоди, ви дізнаєтесь, коли прочитаєте цю книжечку. І ще одна історія про місяць, але вона вже трапилася із маленьким кроликом та жучком. Вони дуже-дуже хотіли потрапити на місяць, але не знали, як це зробити. Вони вирішили зробити величезну-величезну гору із всіх речей, які мають. Але це не допомогло їм потрапити на місяць. Потім кролик придумав зробити корабель, який полетить до місяця. А от вийшло в них це зробити чи ні, ви вже дізнаєтеся самі. Наступна книжечка про маленьке вовчення. Ви можете собі уявити вовчення, яке потрапило на морське дно. Уявляєте? Разом з татком маленький вовчик пішов на берег моря. І йому було дуже цікаво, що ж робиться там. Маленьке вовченятко пішло до моря, спустилося на великій-великій драбині вниз, на дно океану, познайомилося там з багатьма-багатьма його мешканцями, з цікавими-цікавими рибками. Але воно не знало про те, що на морському дні існує величезна риба-пила. І вона забрала до своєї великої нори татка Вовка. Маленьке вовченятко зібрало всіх своїх друзів, щоб врятувати татка. Чим закінчилися їхні пригоди? Це вже ви дізнаєтеся самі. Далі ми помандруємо разом з котом Вікентієм. Він незвичайний кіт, він дуже багато знає, дуже багато любить мандрувати. Ось одного разу у великому підвалі будинку він знайшов мапу. Незвичайну, посередині мапи була намальована велика зірка. Кіт Вікентій зрозумів, що під цією зіркою має бути скарб. І ось кіт Вікентій задумав незвичайні мандри для того, щоб знайти цей великий скарб. Дуже багато різних цікавих історій чекало його на цьому шляху. Чи вдалося йому знайти скарб? Я не знаю. А ви хочете дізнатися? Тоді, будь ласка, на вас чекає ця книжечка. А зараз я хочу вам розповісти про свою улюблену книжечку, яка називається «Мед для мами». Вона розповідає про маленьке-маленьке зайченятко, яке жило у великому місті і дуже-дуже любило свою маму. Але трапилося так, що мама захворіла і дуже хотіла попити гарячого чаю з медом. Зайченятко, поки мама відпочивала, вийшло на вулицю і помандрувало по великому місту для того, щоб знайти магазин, де можна придбати меду для мами. Як склалася його дорога до цього магазина? Багато-багато цікавих історій трапилося з ним. Ось, наприклад, перейти величезну дорогу йому допомогла тітонька кенгуру, яка посадила його в свою сумку і перепригнула через всі машини, тролейбуси і автобуси. Зайченятко знайшло мед для мами, але воно заблукало у великому місті і йому було дуже складно потрапити додому. Хто йому в цьому допоміг? Як він добрався до своєї мами? Розповість вам ця книжечка, яка називається «Мед для мами», а написав її Іван Малкович. Книжкові смаколики – це сучасні книги для сучасних дітей. Вони нікого не залишать байдужими. Приходьте до нашої бібліотеки і читайте.
Нехай ваші мрії завжди збуваються, а дитяча книга ніколи не забувається. До нових зустрічей в ефірі!